Історично майже кожна країна формувала свою столицю десь у центрі, так, щоб у разі небезпеки до неї було найважче дістатися. Один з найвдаліших прикладів – Іспанія та її столиця Мадрид, розташований у самому серці країни. Але історія знає інші рішення – столиці, які з точки зору безпеки виглядають щонайменше дивно. Зате сьогодні відкривають зовсім інші можливості. Братислава саме така. Столиця Словаччини, що стоїть майже на самому кордоні, менше години до Відня, кілька годин до Будапешта, зовсім поруч Прага. Для туризму це ніби лотерейний квиток. Сюди рідко їдуть як у головну точку подорожі, зате часто обирають як зручну й доступну зупинку, з якої легко побачити одразу кілька європейських столиць. Саме так тут опинилися і ми, заїхали лише на одну добу, просто по дорозі, без особливих очікувань. Але вже в перші години Братислава показала себе зовсім не так, як ми уявляли. Перше враження було наскільки тривожним, що в якийсь момент у нас зникло будь-яке бажання залишатися тут навіть на ніч. Тож у цьому відео ми спокійно, чесно розберемося, яка Братислава насправді, як виглядає вона як європейська столиця, які тут плюси і мінуси, які тут найтуристичніші місця, чи змінилися наші перші враження наприкінці цієї доби, і чи варто заїжджати сюди взагалі, навіть якщо це лише зупинка між Віднем, Прагою чи Будапештом. Наш маршрут до Братислави проходив на машині, і перше, чим нас зустріла Братислава, це сильною грозою. Справжньою, літньою, з дощем і громом. В перші хвилини ми взагалі не розуміли, чи вдасться в таку погоду хоча б щось побачити, і чи не доведеться просто перечекати все в готелі. Але майже одразу з'явилося друге питання, не менш важливе – де залишити машину. Під час пошуку готелю ми помітили, що в Братиславі багато готелів або взагалі не мають власної парковки, або ж вона оплачується окремо. Вулична парковка тут переважно платна, у середньому це приблизно 2 євро за годину, і лише вночі або у вихідні в деяких районах можна припаркуватися безкоштовно. Приватні паркінги ще дорожчі, приблизно 3 євро за годину, а якщо залишати машину на цілу добу, сума легко доходить до 30-38 євро. У нашому випадку в описі готелю було вказано, що поруч із ресепшеном є паркінг, де можна залишити автомобіль за 18 євро за добу. Тож ми одразу заїхали на вказаний паркінг, залишили машину і пішли на ресепшен уточнювати всі деталі. Дивіться, український прапор зразу біля готелю. Україна? Ми запаркувалися тут по лівій стороні. Ми запаркувалися в парковці, яка писала, що можна запаркуватися за 18 євро в день, але нам сказали на ресепшені, що насправді там 3,50 години, тому краще перепаркуватися. Паркінг від готелю цей вже зайнятий. Сказали, що краще на вулиці до 12 години ночі приблизно 2,50 за годину, а від 12 до 8 ранку безкоштовно. Будемо зараз вирішувати щось з парковкою. І нам пощастило, що на ресепшені цього готелю працювала українка, яка дала нам детальну інформацію про готель, район і поради щодо паркування машини. А ще, перебуваючи у Братиславі, варто пам'ятати про туристичний збір, який становить 3,5 євро за один день за одну людину і оплачується під час реєстрації в готелі. Коли їдеш в країну, не знаєш правил, то трошки багато стресів. Ми йдемо до готелю, виявилося, що ресепшн і готель 4 хвилини від ресепшена. Дуже цікаво, нам дали карту самих туристичних місць. Цікаво, що зможемо відвідати, тому що падає дощ і я розумію, що багато всього ми не зможемо відвідати. І дуже дивно, тому що сьогодні 24 липня, а погода тут така собі, 20 градусів.
Готель нам обійшовся приблизно 50 євро за ніч. Поки що досить дивний готель. На фотографіях одне, вживу зовсім інше. Йдемо дивитися. Готель бомба. Вид з вікна теж. Як це треба, щоб не везло, щоб день, коли ми приїхали, падав ось такий сильний дощ. Парасолі в нас нема, але будемо спасатися кофтами. Ми поселилися недалеко від центру і скажу вам чесно, Братислава нас вразила, тому що для нас це була країна контрастів. Тут поруч стоять старі занедбані будинки і сучасні доглянуті квартири. І це відображає не лише архітектуру, а й життя людей. Економічно Братислава – це серце Словаччини. Вона є найбільшим бізнес-центром країни, де знаходяться штаб-квартири великих компаній і велична частина всього ВВП Словаччини. Життя тут динамічне, працюють міжнародні фірми, IT-компанії, банки і виробництва. Зокрема, поблизу є великий комплекс автомобільної промисловості. Зарплата в Братиславі буде значно вища, ніж у середньому по Словаччині. У середньому люди отримують близько 1350-1450 євро чистими на місяць, але багато, звичайно, що залежить від професії. У сервісній сфері чи адміністративній роботі це може бути ближче до мінімуму, а й IT-техніці чи фінансах набагато більше. Менеджери, програмісти та спеціалісти можуть заробляти значно вище середнього. Для частини людей з інших країн, у цьому числі і з України, Братислава може бути привабливою саме через можливість знайти роботу і непогано заробляти від 1200 до 2500 євро на місяць, залежно від сфери та досвіду. Але як і в будь-якому великому місті, рівень життя тут може сильно відрізнятися. Хтось живе цілком комфортно, а хтось ледве зводить кінці з кінцями, особливо якщо має роботу з нижчим доходом. Тому, як на мене, Братислава не є ідеальним містом для заробітчан, саме через це вона і не користується таким великим попитом серед тих, хто їде за великими зарплатами. Звісно, усе залежить від вподобань, професії та очікувань, але в цілому Братислава рідко стає першим вибором саме для роботи. Але нас це й не цікавило, нас цікавила Братислава як туристичне місто. І тут варто сказати чесно, Братислава – це не Прага і не Відень, і вона точно не входить до списку найпопулярніших туристичних міст Європи. Але з кожним роком сюди приїжджає все більше людей, і інтерес до цього міста реально зростає. Багато туристів обирають Братиславу не як головну ціль подорожі, а як зручну проміжну точку між Віднем, Будапештом, Прагою та іншими містами поруч. Заїхати на один день, прогулятися, відчути атмосферу і рушити далі. Що, вода трішки покращила, трішки в нас тепліше і гуляємо по Братиславі, і я просто в захваті. Тут дуже красиво, дуже так неформально, навіть мені здається, інший світ, я не очікувала. І скажу, що транспорт тут досить такий сильний. Я не знаю, тільки що чувак хотів мене телефон вкрасти, що побачив, що він до руки прив'язаний, походу. Коротше, мене тільки що чуть, походу, не вкрали телефон, але побачила, що він до мене ось прив'язаний ось так до руки. І він їхав на... Як це називається? Боже. Як це називається? Патінети, а по-українськи? Самокат. Їхав на самокаті
і хотів взяти, скупив мій телефон ззаді і побачив, що він прив'язаний, відпустив, а потім приїхав далі і хлопці побачили, що він їхав повністю у масці, то 100% хотів красти. Я, коротше, в шоці. І це було перше, що трохи підпортило наше враження про Братиславу. І знаєте, після цього ми мимоволі почали йти містом трішки обережніше. Останнім часом я все частіше чую про подібні ситуації, коли на вулицях крадуть телефони, сумочки, особисті речі. І найчастіше це трапляється саме з туристами, бо їх видно одразу по поведінці, по рюкзаку, по тому, як людина дивиться на місто і все рівно, яке це місто. Чим більші і відоміші туристичні міста, тим частіше там і крадуть. І коли щось подібне стається з тобою в чужій країні, це, напевно, одне з найнеприємніших відчуттів. Саме тому сьогодні потрібно бути максимально уважним і обережним, адже, на жаль, такі випадки стаються все частіше. Мені, чесно кажучи, пощастило, тому що телефон був прив'язаний до руки, і на цьому все закінчилося. Тому всім, хто подорожує як турист, я щиро рекомендую заздалегідь продумати такі моменти, бо одна дрібниця може реально зіпсувати перші враження про місто. І хоча це був лише початок, пізніше ми стали свідками ще кількох неприємних ситуацій, які також вплинули на наше перше сприйняття Братислави. Саме тоді я почала цікавитися, а чи справді Братислава безпечне місто? Якщо подивитися на загальну інформацію, місто вважається досить безпечним, що з одного боку заспокоювало, але з іншого, після нашого досвіду, внутрішнє напруження все одно не зникало одразу. І важливо також розуміти, що Братислава місцями виглядає трохи занедбано, і це може створювати не найкраще перше враження. Але за цією зовнішньою простотою ховається дуже величне місто з великою непростою історією. Братислава – це далеко незвичайне місто. За століття воно багато разів змінювало свою назву. Перша назва відома – це Пресбург німецькою, потім Позсонь угорською. І вже в 20 столітті воно остаточно стало Братиславою. Кожне ім'я – це не просто слова, а ціла епоха, інша влада, інша культура. Саме тут переплелися угорські, німецькі і словацькі традиції. І це відчувається повсюди – в архітектурі, на вулицях, у місцевій кухні, яка інколи схожа на щось одне, а іноді зовсім інше. Братислава формувалася як стратегічне місто на перехресті Європи. Тут вирішували долі земель, коронували королів, а вузькі вулички старого міста і замки на пагорбах пам'ятають часи, яких вже не повернути. Це місто невелике. Офіційно тут проживає близько 450 тисяч людей. Але його вплив і значення куди ширші, ніж здається на перший погляд. Річка Дунай – не проста вода, яка перетинає місто, це велична артерія Європи, яка поєднує Братиславу з територіями далеко за межами Словаччини. Вона розділяє місто на частини, колись надихала на торгівлю, розвиток і зв'язки між культурами, і навіть сьогодні є чудовою точкою для прогулянок та круїзів. Архітектурно місто можна умовно розділити на стару частину, історичний центр з вузькими брукованими вулицями, замком і кафедральним собором, і новіші райони, де б'є сучасне життя, кав'ярні, офіси, сучасні будівлі та мости через Дунай. І саме це поєднання старовинної культури та сучасного життя робить Братиславу привабливою для мандрівників. Навіть якщо вона не на рівні популярності з Віднем чи Прагою, саме її розташування робить її ідеальною базою для подорожей. За кілька годин на поїзді чи автобусі можна опинитися у відомих європейських столицях і містах. А ще про життя тут. Сама країна Словаччина в цілому має понад 5,4 мільйона мешканців. І частина з них живе саме тут, у столиці. І хоча офіційно українців у Словаччині менше 10 тисяч за переписом 2021 року, у 2022-2025 роках через події в Україні різко зросла кількість українців, які перетинають кордон або залишаються в країні. Але Братислава – це не лише факти і цифри. Це місто з душею, з історією, що приховані за кожним каменем. І сьогодні воно хоче зачарувати або здивувати кожного, хто сюди приїжджає, і нас, звичайно, воно також здивувало. Розпочали ми нашу прогулянку містом, звичайно, з найтуристичнішого місця Братислави, з головного історичного входу до старого міста – Михайлівської брами. Це єдина брама, яка залишилась від середньовічних міських укріплень. Колись таких брам у місті було 4, і вони виконували дуже важливу функцію – захищали місто від чужинців.
Потрапити всередину міста можна було тільки через такі укріплені входи. У багатьох європейських містах намагаються зберегти хоча б одну таку браму, щоб показати туристам, як виглядали старі міські укріплення. І у Братиславі, скажу вам чесно, ця брама збереглася дуже і дуже добре. Через неї можна не тільки зайти до старого міста. Як виявилося, всередині також є невеликий музей, а ще можна піднятися на саму вежу, де знаходиться оглядовий майданчик, куди ми піднялися вже наступного дня, і види звідси справді дуже гарні. І ось коротко, як ми взнали, що на вежу можна вибратися якось. Ви бачите тих людей згори, як вони туди залізли? Так, це досить смішно, але про цю вежу ми дізналися тільки тому, що побачили, що там ходять люди. Нас це дуже зацікавило, і ми почали розбиратися, як туди можна потрапити. Виявилося, що перед входом в Михайлівську браму є магазин, де продаються квитки по 6 євро, і ми їх купили і змогли піднятися на вежу. Чесно кажучи, до деяких поїздок я дуже ретельно готуюся, буквально розплановую все по годинам, куди піти, що подивитися і що саме відзняти. Але бувають і зовсім інші подорожі, і Братислава якраз була однією з таких. Я навіть не була впевнена, що буду знімати тут відео. По-перше, пам'ять на моїй камері вже була повністю переповнена, тому що перед цим я знімала Відень і Хорватію. Відео про них ви вже можете побачити на моєму каналі. А Братислава була нашою останньою зупинкою, тому більшість кадрів я знімала просто на телефон. І після того, як у мене мало не вкрали телефон, я навіть не знала, чи зможу наступного дня зранку ще щось зняти, поки всі будуть спати. Бо також треба розуміти, я подорожую не сама, і знімати щось у русі іноді досить складно. Але знаєте, саме такі несплановані зйомки іноді виходять найцікавішими. Як на мене, нам вдалося побачити все найцікавіше. Тому моя порада, коли подорожуєте, завжди уважно дивіться навколо. Іноді найцікавіші місця знаходяться зовсім випадково. І особливо звертайте увагу, куди йдуть ці туристи. Варто деколи піти за ними, вони щось знають. Бо якби ми просто не звернули увагу на людей на цій вежі, то швидше за все ми б навіть не побачили таку красоту. З цієї вежі відкривається просто дивовижний вигляд. Одразу після цієї брами починається одна з головних туристичних вулиць старого міста – Михайлівська вулиця. Це повністю пішохідна вулиця, яка веде до центральної частини старого міста. Саме тут зосереджена майже вся туристична інфраструктура. Сувенірні магазини, маленькі бутіки, магазини зі словацькими солодощами, винні крамниці, кафе і ресторани, морозиво та різна вулична їжа. Ціни тут, як і в більшості туристичних центрів Європи, трохи вищі, ніж у звичайних районах міста. Але саме тут відчувається справжня атмосфера туристичної Братислави. Просто в захваті з цього місця. Ми тут знаходимося годину часу, але це місце дуже красиве і дуже атмосферне, і щось як з іншого світу. Саме в цій частині міста ми вже трохи розслабилися, спокійно прогулялися і зрозуміли, що Братислава насправді дуже красиве місто. Атмосфера тут була дуже приємна, особливо ближче до вечора, коли починали вмикати ліхтарі, підсвічуються старі будинки і все місто виглядає зовсім по-іншому. І саме в цей момент ми зрозуміли, що недарма приїхали сюди.
Стара частина цього міста є досить великою. Я гуляю вже довгий час і скажу, що не знайшла ще її кінця. Тому розумію, що гуляти тут буде досить цікаво, і тут можна навіть 2-3 дні погуляти, і все рівно, що знайдеш якісь вулиці, напевно, цікаві. Я не знаю, що це означає, але це виглядає як з фільмів ужаса. Чи зараз вечір стає ще страшніше. Я пішла погуляти, і почався дуже сильний дощ. І мені треба дойти зараз до всіх до ресторану, де вони їдять. А злива лиє так, що всі, коротше, поховалися, одна я стою і думаю, бігти в них чи не бігти, що робити. Чекатися, поки воно закінчиться. Я без що не боюсь. це бачите, ви це чуєте. Поки ховалася від дощу, знайшла ось таку музику, просто захваті. Це 10% податок пише? Які десь? Пише таке на першій сторінці. Що є жити? Це не слідом вже буде десь. Так, буде додано до фінального рахунку. У Відні теж було. У Відні ж треба було вибирати, скільки 10.
А тут податки двічі пишуть. Бачите, 19, а потім ще 5. А це, напевно, А сервіс скільки? А, сервіс є, десь нього. На вулиці 6 ранку. Я насмілилася все-таки вийти. Поки що не страшно. Тільки я не знаю, що тут таке у Братиславі, у мене такого не було. Вже до мене на якийсь хлопець заговорив, спитав, куди я йду сама. Я зробила вигляд, що я його не чую і пішла далі. Але я не знаю, в мене з цим Братиславом будуть якісь дивні відчуття. Зранку я вирішила просто прогулятися містом і подивитися не тільки на туристичні місця, а й трохи зрозуміти, як тут живуть звичайні люди. Як ви могли помітити у відео, у місті можна побачити і безхатьків, як і в багатьох інших європейських столицях. Але цікаво те, що при цьому у Братиславі дуже низький рівень безробіття, приблизно 2-3%, і це один з найнижчих показників у Європі. Тому можна сказати, що знайти роботу тут досить нескладно. Населення міста складає приблизно 430-450 тисяч людей, але якщо врахувати передмістя та людей, які щодня приїжджають сюди працювати, то фактично кількість людей у місті протягом дня може досягати 600-700 тисяч. Як на мене, для європейської столиці це досить невелике місто. По даним, у рік його відвідує приблизно 1 мільйон туристів, що також не є так багато порівняно з іншими європейськими столицями. Також можна помітити, що у місті дуже добре працює громадський транспорт. Коли я гуляла, я бачила, що трамваї тут їздять буквально без перестанку, один за одним. Я думаю, що громадський транспорт тут є одним із головних способів, як люди добираються на роботу, тому що, чесно кажучи, я не помітила дуже великого руху машин на дорогах. Можливо, одна з причин у тому, що майже всі паркувальні місця на вулицях у Братиславі є платними. Для туристів, звичайно, це виходить дорожче, ніж для місцевих жителів. Я знайшла інформацію, що для жителів міста існують спеціальні резидентські дозволи на паркування. Наприклад, перша машина може коштувати приблизно 30 євро на рік, але друга і третя машина вже значно дорожче. Тому, якщо серед вас є ті, хто живе у Братиславі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дійсно це так. Бо з цього можна зробити висновок, що отримувати автомобіль у місті не завжди дуже вигідно, і не всі можуть дозволити собі мати власну машину. В цьому містечку я трішки відчуваю проблему з світлофорами, тому що я не розумію, куди мені йти. Постійно їздять ці трамваї, машини, і де-не-де немає світлофорів, але там, де були світлофори, я бачила, що вони не працюють. Якщо чесно, не розумію, де я можу переходити, де не можу. Зебра є, переходжу. І перше місце, куди я відправилася, це до Синьої церкви. Так, вам не почулося, до Синьої церкви. Ви колись бачили Синю церкву? Синю, може, і бачили, але таку казкову, я думаю, не бачили. Така церква знаходиться в Братиславі. На жаль, я прийшла дуже рано. Вона закрита, тому що всередині вона також стоїть, але вона просто казкова.
Це знаменита церква Святої Єлизавети, яку туристи зазвичай називають просто Синьою церквою. І коли бачиш її вперше, одразу розумієш чому. Тут буквально все синє. Фасад, дах, мозаїка, декоративні елементи, навіть деталі навколо вікон. Через це вона виглядає більше як будівля сказки або мультфільму, ніж як справжня церква. Цю церкву побудували на початку ХХ століття, приблизно у 1910 році у стилі модерн. Спочатку вона навіть не була великою парафіальною церквою. Це була каплиця для школи, яка стоїть поруч. Церква присвячена святій Єлизаветі Угорській, принцесі, яка була відома тим, що допомагала бідним і багато займалась благодійністю. Сьогодні це одне з найбільш фотографованих місць у Братиславі. Туристи приходять сюди, щоб зробити красиві фото, а сама церква наскільки відома, що її навіть несли до парку мініатюр європейських пам'яток у Брюсселі. І, чесно кажучи, коли стоїш поруч, справді складається відчуття, ніби потрапив у якусь маленьку європейську казку. І найцікавіше те, що я думала, що я в неї не потраплю тільки тому, що я прийшла зранку, але ні. Пише, що до 26 липня вона буде закритою. Тому сьогодні 25 липня, тому навіть якщо б я прийшла пізніше, я б не мала змоги її побачити. Весь ранок я гуляла по Братиславі і можу зробити такий висновок, що основні туристичні місця тут цілком реально обійти пішки, якщо ви любите багато ходити. Братислава не є дуже великим містом, тому багато цікавих локацій знаходяться відносно близько одна до одної. Для мене така прогулянка стала ще цікавішою, тому що, пересуваючись містом пішки, я мала можливість побачити різні його частини. Я проходила і через житлові райони, і через більш туристичні місця, і через стару історичну частину міста. Це дає змогу краще зрозуміти атмосферу міста і трохи відчути, як тут живуть місцеві жителі. Можна побачити тут дуже красива архітектура. І скажу, що це місто є досить компактним. Я ходжу пішки і розумію, що весь центр і все саме туристичне можна обійти і пішки. Зараз я знаходжуся у старій частині Братислави, неподалік від головної історичної церкви. Саме тут починається одна з найатмосферніших частин міста, вузькі старовинні вулички, красиві площі та будівлі з багатою історією. Гуляючи тут, можна побачити дуже цікаву архітектуру, старі будинки, невеликі дворики та затишні кафе. Також це місто може дуже зацікавити туристів. Тут є музеї, історичні екскурсії, художні галереї, а також незвичайні музеї, присвячені культурі та історії міста. Для туристів організовують пішохідні екскурсії, тематичні прогулянки містом, а також невеликі туристичні поїздки, які провозять гостей по основним пам'яткам. Це один з палаців в Братиславі. Скажу, що на подвір'я саме всередину можна зайти безкоштовно. Але так, я думаю, що треба купляти вхід, тут ще все закрито. Звичайно, за один день неможливо побачити абсолютно все, але побачити основну частину міста, відчути його атмосферу і зрозуміти, яким є тут життя, як на мене, цілком реально. Під час прогулянки я побачила багато красивих місць, які приємно мене вразили. Архітектура тут дуже цікава, з поєднанням різних стилів і періодів історії. І що ще мене здивувало, зранку туристів було дуже мало, скажу чесно, я їх майже не бачила. Місто було досить спокійним, тихим і водночас живим. На вулицях переважно можна було побачити саме місцевих жителів, які йшли у своїх справах або просто гуляли. І саме в такій атмосфері місто відкривається зовсім по-іншому. В Братиславі можна побачити ось такі скульптури. Це скульптура для сантехніка Чумін. І вони дуже цікаві. І знаєте, щоб зробити подорож ще цікавіше, можна ходити і шукати їх всіх і фотографувати на згадку. Туристи дуже люблять фотографуватися з цією статуєю, і з часом вона стала справжнім символом Братислави. Саме тому сьогодні фігуру Чуміна можна побачити майже в усіх туристичних магазинчиках. Але Чумін – це не єдина цікава статуя у старій частині міста. Гуляючи вулицями, можна знайти ще декілька таких фігур.
Саме ця фігурка була встановлена в 1997 році, і можна сказати, що такі скульптури з'явилися у Братиславі відносно недавно, з 1990-х років почали, коли місто вирішило зробити старий центр більш цікавим і привабливим для туристів. І знаєте, якщо ви не сфоткалися з Чумілом, то ви не були у Братиславі. І зараз я вам покажу місце, через яке це місто знає весь світ – легендарний Братиславський град. Це масовий білий замок із 4 кутовими вежами, які видно майже з будь-якої точки міста. Через свою форму місцеві жителі жартома називають його перевернутим столом. І коли дивишся на нього здалеку, це порівняння здається дуже точним. Але найцікавіше його історія. Цьому місцю вже понад 1000 років. Ще у часи Римської імперії на цьому пагорбі стояли укріплення, адже звідси контролювали важливий шлях уздовж річки Дунай. У середньовіччі замок став важливою фортецею і королівською резиденцією. А справжнього розквіту він досяг у 18 столітті під час правління Марії Терези, коли його перебудували у розкішний бароковий палац. Але історія замку має і драматичний момент. Ця частина є відновленою, тому що тут був пожар у 1811 році і майже все згоріло, тому зараз це відбудовано. Але щоб ви розуміли, більше 100 років цей замок стояв у руїнах. Лише у 20 столітті його відновили, і сьогодні він знову став символом міста. І саме звідси відкривається один з найкрасивіших видів на Братиславу. З висоти видно старе місто, річку Дунай і навіть території 2 інших країн – Австрію та Угорщину. Не кожна столиця може похвалитися такими краєвидами. І ще звідси дуже добре видно один з найкрасивіших мостів міста. Звідси можна побачити НЛО. Там на мості, на горі є ресторан і красивий вид. Писало, що вхід 10 євро, я перепровірю, тому що деколи ціна застаріла є. І звідти можна бачити панорамний вид на все місто. Ми вже туди не підемо, але якщо будете в Братиславі багато днів, то також як ідея для відвідування. Ресторан розташований приблизно на висоті 95 метрів над землею, і звідси відкривається панорама на все місто. Особливо кажуть, що там красиво увечері, коли Братислава загоряється тисячами вогників. Ми, звичайно, що його не відвідали, але якщо будете в Братиславі, це як ідея, тому що, як на мене, там має бути досить цікаво. Скажу, що туристів досить багато. В цьому замку, палаці гуляє дуже багато людей, чуються різні мови. Тому тут от саме така туристична обстановка, і скажу, що гуляти можна довго, тому що види дуже заворожуючі.
Ця частина є одна, напевне, з самих фотогенічних, тому що бачу тут і весілля фотографірують, і всі приходять туристи фотографіруватися. Ну, дуже красиво. Якщо їхати до цього замку, то дуже зручно припаркуватися зразу біля замку, 3 євро година. І я вважаю, що година-дві максимум вам хватить, щоб його побачити. Якщо, напевно, не брати входи всередину, тому що всередині можна, напевно, довго ходити. І давайте перейдемо до головного, чому туристи оминають Братиславу. По-перше, місто трохи занедбане, і наші пригоди це підтвердили. Мені ледь не вкрали телефон, ми бачили людей, які кололися на вулиці, а також досить багато безхатьків і неформалів. Звичайно, це може здаватися неприємним для туристів, особливо якщо очікуєш лише чистоту і безпеку. Але якщо, чесно кажучи, це скоріше поодинокі моменти, і в будь-якому великому місті можна знайти значно гірші ситуації. Ще одна причина, чому сюди їде менше туристів, ніж у Відень чи Прагу, наприклад, це тому, що Братислава ще не стала такою відомою серед туристів. Місто відоме своєю історією, замками, старим містом, але багато хто просто про нього не знає. Популярність поступово зростає завдяки круїзам по Дунаю і коротким європейським подорожам, але поки вона залишається трохи прихованою перлиною. І саме тут починається цікава частина. Братислава – це місто контрастів, сучасні будівлі поруч із старовинними, вузькі вулички старого міста, затишні дворики, бари, творчі люди та неформальна культура. Якщо придивитися уважно, тут можна відчути справжній характер міста. І саме тому, попри всі недоліки, Братислава залишає живе і справжнє враження. Не ідеальне, не глянцеве, але цікаве. Атмосфера варта того, щоб її побачити. А тепер питання до вас, глядачі. Чи відвідали би ви Братиславу? Чи може ви вже бували в Братиславі? І якщо бували, що вас тут здивувало чи розчарувало? Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво порівняти досвід. Саме цікавіше, ходжу тут гуляю і знімаю для вас відео, і взяла з собою мікрофон, головне. Але, бо моя камера не має вже пам'яті ще з Хорватії, тому я вирішила знімати все вже на телефон. І цікаво те, що я ходжу знімаю, думаю, що мікрофон працює, бо я його під'єднала до телефона. Але тільки що переслухала одне з відео, почула багато шумів і зрозуміла, що щось не так. Подивилася і пише, що не так просто під'єднати було цей мікрофон до телефона. Це не тільки треба було включити Bluetooth, а треба, щоб був якийсь перехідник, якого я не маю. Тому вибачайте за поганий звук. Буду прощатися з цим красивим містом Братислава. Якщо у вас буде нагода його відвідати, обов'язково відвідуйте хоча б на декілька годин. Треба побачити старе місто і побачити цю красоту. А я буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися це відео до кінця.
і до наступної зустрічі. Пока!